Кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Друзі, вітаємо всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим силам оборони. І бажаємо, звичайно, всіх благ у лапках російським окупантам. Сьогодні зранку нехай на їхні голови кара несеться безупинно. Починаємо сьогоднішній наш ранковий ефір. У студії 24 каналу для вас працюють Анастасія Зазуляк і Андрій Дрозда. Маємо сьогодні день урочистий, святковий. Звичайно, основні урочистості і святкові події у нас завтра будуть відбуватися на День Незалежності України, але сьогодні у нас теж свято важливе – День українського прапора, День українського стяга, який розвівається гордо і над українською землею, над звільненими нашими землями, а тепер ще й на Курщині. Є і такі випадки. Отже, будемо далі обговорювати найважливіші новини дня, п'ятниці, 23 серпня в Україні і світі. Поговоримо і про оперативні новини. Цієї ночі знову шахеди летіли у бік України, і росіяни навіть ракети запускали. Цю атаку було загалом відбито. Поговоримо про те, чи готує Путін удар по Києву на День Незалежності, адже є і такі чутки, різноманітні страхи і припущення. Ну, а також реальні удари по ворожій інфраструктурі, адже вчора відбувся удар по Керченській протоці в районі Криму, там згорів російський понтон із пальним. Ну і маємо детальні наслідки наших ударів по аеродромах у Росії, де було пошкоджено знову ж таки російські літаки, бомбардувальники. Ну а ще новий наступ Збройних сил України обговоримо на Харківщині. Там третя окрема штурмова бригада повідомила про успішні наступальні дії, які розгортаються на декількох ділянках фронту. Отже, рухаємося поступово і починаємо, я думаю, із оперативних новин сьогоднішнього ранку. Що ж, ця ніч була знову ж таки для нас не зовсім спокійною. Повітряні сили почали повідомляти про повітряну тривогу ще із ночі. От спершу відомо було про те, що летять якісь БПЛА через Сумщину в напрямку Полтавщини. Потім з'явилася інформація також про рух ударних БПЛА з Херсонщини на Миколаївщину. І також було гучно з курсом на Миргород. І знову ж таки, в Кіровоградській області вже ближче до півночі також пролунала повітряна тривога. І навіть уже о 4-й ранку добралася ці БПЛА і тривога до Київської області. І от вже станом на цей ранок повітряні сили відзвітували про те, що вдалося знищити цієї ночі, яка вона була для українців, і скільки ворог застосовував різних типів озброєння. Що ж відомо, що 16 безпілотників запускали росіяни цієї ночі, і 14 ударних БПЛА шахедів вдалося збити нашим повітряникам. Але от не тільки шахеди летіли цієї ночі, також відомо, що ворог атакував двома балістичними ракетами, «Іскандер-М» і «КН-23» кендерською ракетою, і от вони летіли із Воронезької області, так і на нашу територію нашої країни. Наразі невідомо, так тут не уточнюють повітряні сили, чи вдалося збити ці ракети чи ні, але кажуть, що в результаті протиповітряного бою підрозділи все ж таки справилися, збили 14 шахедів, а ще два локаційно втрачені. Інформація щодо руйнувань не надходила, що означає, що два локаційно втрачені, ймовірно, десь вдалося їх присадити також, але не з допомогою бойової роботи, а, можливо, з допомогою РЕБів. Ну і наголошують так у повітряних силах, що, знову ж таки, повітряна робота пробула у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській і Сумській областях. На щастя, станом на цей ранок не надходило повідомлення з цих регіонів стосовно того, чи є якісь ушкодження, руйнування, чи є постраждалі. Тому сподіваємося, що все ж ця ніч була дещо спокійною з цієї точки зору, і наші повітряні сили, скажімо так, справилися фактично на 100% із всім, що летіло на нашу територію. Ну, загалом, як ми знаємо, росіяни дуже часто люблять якісь особливі дати, і особливо от зараз маємо сьогодні День українського державного прапора, завтра маємо День Незалежності, і от оскільки росіяни часто можуть вигадувати якісь особливі урочистості, так, у лапках, і ракетні атаки до таких от важливих свят, то от вчора з'явилася інформація від посольства США, яку по-різному інтерпретували різні телеграм-канали особливо, про те, що може бути в Україні небезпечно. От про що йде мова? Вчора дійсно було таке повідомлення посольства США, і от вони казали про те, що є от інформація від Державного департаменту Сполучених Штатів і попереджають, що Росія може готувати удари по об'єктах України найближчим часом. І от спираючись, на що вони спираються, кажуть, що мають інформацію американці щодо нарощування Росією ЗСУ для завдання
як нічних, так і денних атак дронами і ракетами по всій території України. І це може відбутися на святкування, чи перед святкуванням Дня Незалежності, саме 24 серпня. Ну, насправді, ми з вами спостерігали дійсно деякі переміщення літаків росіян. Вони завжди накопичують ці літаки, ракети, і от шахеди, і удари, і от ці удари можливі кожного дня, тому важливо, як то кажуть, остерігатися не тільки в один день у році, а от фактично щодня. Ну і ж стосовно тих маніпуляцій, які деякі телеграм-канали і медіа підхопили, і от писали про те, що нібито точно росіяни будуть бити по урядовому кварталу, чи то 23-го сьогодні, чи то 24-го завтра. І от Центр протидії дезінформації вийшов з таким роз'ясненням стосовно цієї інформації, яка почала з'являтися масово в медіа. От пояснили в Центрі протидії дезінформації, що дійсно деякі українські канали, телеграм-канали поширили повідомлення з посиланням на посольство США в Україні, що найближчим часом Росія готує атаку саме на урядові об'єкти в Києві, і у зв'язку з чим нібито закликають американці покинути своїх громадян Україну. І от ці повідомлення почали відразу поширювати, і, до речі, російські пропагандистські ресурси. І от насправді, пише ЦПД, що ця інформація є викривленою та неповною мірою відповідає дійсності, адже телеграм-канали посилалися на одне з повідомлень посольства США від ще 2022 року. І насправді, 21 серпня 2024 року, тобто от якраз те повідомлення, про яке йде мова, посольство оприлюднило попередження, що протягом наступних кількох днів і до вихідних існує підвищений ризик як нічних, так і денних російських безпілотних ракетних атак по всій Україні в зв'язку з Днем Незалежності. І саме тому громадянам США рекомендували слідкувати за повідомленням місцевих ЗМІ. Ще важливо тут зазначити, що насправді, якщо ви зайдете на сайт посольства американського, чи так на от чи в будь-які їхні соцмережі, це доволі часті повідомлення у їхніх соцмережах, особливо напередодні якихось святкових днів. І не тільки посольство штатів, але й посольства інших країн часто попереджають про те, що існує дещо підвищена загроза небезпеки. Тому, скажімо так, щоб всіх заспокоїти і от нагадати про те, що насправді ракетні атаки, ударні, так і шахетні атаки росіяни можуть вчинити у будь-яку хвилину, їм не обов'язково потрібний для цього якийсь особливий день, тому маємо бути пильними щодня, а не лише от тоді, коли хтось із посольств пише таке повідомлення по рекомендації для своїх громадян. От, власне, цієї ночі в Києві теж оголошували тривогу у зв'язку із загрозою обстрілу балістичними ракетами. Ті запуски, нечисленні от кілька ракет, які росіяни таки запустили, «Іскандер-М» або ж північнокорейський «КН-23», просто це дуже подібні ракети, і тому в парі їх завжди називають у звітах повітряних сил. До того, як з'ясується вже за уламками, яка саме це була ракета, вказують обидві такі моделі. Ну, але це ж не означає, що, власне, нам обов'язково слід очікувати завтра масованого обстрілу російського, комбінованого різними ракетами. Це може статися, а може цього і не статися. І вже не раз таке бувало, що, власне, після різноманітних страшилок нічого і не відбувалося. Тому тут просто треба зберігати здоровий глузд і, що називається, холодну голову, міцні нерви. Це найважливіше у наших обставинах зараз. Ну, і також маємо сказати, що російська дальнобійна стратегічна авіація зараз теж не найкращі часи переживає, в зв'язку з тим, що українські дрони, далекосяжні дрони, долітають уже навіть до таких аеродромів, до авіабаз, як Оленя у Мурманській області. Ми це спостерігали останніми днями регулярно. От є дані про те, що 4 дні поспіль українські дрони атакували цей аеродром. І саме тому російські літаки, такі як Ту-22, Ту-95, росіяни піднімають у повітря. Але це не супроводжується, не завершується пусками ракет, масованими запусками ракет. Так, ці літаки просто знімаються із пунктів свого базування, з авіабаз, для того, аби не бути ураженими українськими дронами. Маневрують, летять у бік Каспійського моря, там розвертаються і потім повертаються на свою базу. У такий спосіб росіяни просто марнують ресурс, спалюють авіаційний керосин і ганяють ці свої літаки туди і назад, оскільки з'явилася нова загроза – далекобійні українські дрони, які, ну, серйозно змушують ворога тривожитися за свій авіапарк. Є у нас новини, власне, щодо
ураження російських літаків і сьогодні. Деталі із аеродрому Волгоградської області. Ми до цієї теми ще сьогодні перейдемо. Власне, обговоримо із експертами у нашій студії, в нашому етері, цю цікаву тему, як масовано Україна зараз атакує російські литовища авіабази і знищує російську авіацію. Але вчора найяскравішою такою подією, ударом власне наших ракет, супроводжувалося пожежа якраз у Керченській протоці, і там було знищено найбільше і останнє, як кажуть, транспортний великий російський паром «Кавказ». В порту «Кавказ» було знищено паром під назвою «Конро Трейдер», який перевозив у цей момент 30 цистерн із пальним, із паливом. Знаємо, що по порту «Кавказ» вже завдавали успішних ударів наші військові, і деякі паромні переправи було знищено. Щонайменше дві. От росіяни ще задіяли останній свій паром для перевезення пального палива. І бачимо, наскільки яскраво його доля завершилася вчора потужними вибухами, пожежею, стовпом вогню і диму аж до небес. Супроводжувалася загибель цього парому. Він справді затонув, він був знищений. Ну і є дані якраз українських медіа і з посиланням на Генштаб ЗСУ, на наші спецслужби, що удару цього було завдано саме українською ракетою, що особливо приємно. Це була ракета, за попередніми даними, «Нептун», і самі росіяни пишуть, що це був «Нептун» український, який долетів до цього парому і його просто знищив, спалив прямо там у Керченській протоці. Не встиг далеко відчалити від російського берега Керченської протоки цей паром, як був уражений українською ракетою. Росіяни кажуть, що одну ракету вони збили, іншу не змогли, і вона долетіла до їхнього парому. Підозрюють, що запуски відбувалися з Запорізької області, але це все ворожі домисли. Неважливо, звідки ця ракета летіла, насправді важливо, що вона досягла цілі і знищила російський паром разом із пальним. Після того, як вже фактично спалено було найбільшу російську нафтобазу в Пролетарську Ростовської області, яка, до речі, досі горить 6-ту добу поспіль, росіяни не можуть її загасити, цей удар по парому теж є надзвичайно важливим фактично кроком із перерізання російської логістики в бік Криму, на південь нашої країни, і пального там стає все менше. Ціни на нього зростають, просто летять ракетоподібно вгору, і наші ракети, справді бачимо, спричиняють кризу, паливну кризу у стані ворога, як і серед цивільного населення, так і, що особливо важливо, серед їхніх військових, коли паливно-мастильні матеріали не доходять до остаточного, що називається, клієнта, до остаточного споживача. Отже, вчора, 22 серпня, важливий день, важлива віха знищення останнього парому російського у Керченській протоці. І справді, Ostint-аналітики різноманітні заявляють, що це був останній такий паром, от і росіян не залишається вже доволі таких ефективних засобів перевезення пального і інших військових вантажів через Керченську протоку морем. Вони для цього застосовували, як ми знаємо, і великі десантні кораблі, але ці десантні кораблі перестали виконувати цю роль після того, як їх регулярно вражали українські надводні або підводні морські дрони і завдавали втрат російському Чорноморському флоту, тепер уже флотилії. Після цього росіяни великі десантні кораблі поховали, перейшли на танкери, пароми, але й ті засоби перевезення пального та інших вантажів надзвичайно вразливі, як ми бачимо. І от вчора українська ракета знайшла свою ціль у Керченській протоці. Що ж, ми бачимо, що насправді Збройні Сили України, Сили оборони України можуть вражати і літаки, і пароми, і кораблі, будь-що, і будь-де, як на тимчасово окупованих територіях, так і на території Росії. І от сьогодні, точніше вчора ввечері, вже з'явилися супутникові знімки аеродрому Маринівка у Волгоградській області. Нагадаємо, напередодні, в ніч на 22 серпня, за даними різних джерел, різних ЗМІ, в тому числі нашого, атакували безпілотники Служби безпеки України і Сил спеціальних операцій. Це аеродром. І от американський дослідник в Твіттері запостив фотографії так з цього аеродрому і відзначив такі доволі значні руйнування навколо ангарів. Це побоїще, це просто побоїще. Так, і от бачимо, що на фото є дійсно знищені як ангари, але наразі не зрозуміло, наскільки знищені самі літаки, але ж бачимо, що такі чорні плями позалишалися після ударів безпілотників, тому очевидно, що доволі там таки був сильний активний удар. Нам, певно, десь найближчим часом, можливо, Генштаб, чи, можливо, знову ж таки, джерела у ЗМІ підтвердять, що саме вдалося знищити,
наскільки багато літаків вдалося знищити, чи вдалося їх пошкодити. Але бачимо, що пошкодження таке серйозні. Ось так воно палало напередодні. Нагадаю, що це Служба безпеки України разом із силами спеціальних операцій вразили якраз склади з КАБами і з паливом на аеродромі Маринівка. Чому важливий цей аеродром? Тому що ворог його активно дуже використовує якраз для бомбардування лінії фронту в Україні. Ну, як бачимо, із враховуючи супутникові знімки, враховуючи з відео, тепер буде його використовувати трохи рідше, як то кажуть. Що казали тоді місцеві росіяни? Казали, що після атаки українських дронів їхній військовий аеродром виглядав як кадри з фільму «Апокаліпсису». Ну, в принципі, дійсно, ми з вами і бачимо зараз ці кадри «Апокаліпсису». На аеродромі всю ніч тоді, весь ранок вибухали склади з авіаційними кабами, боєкомплектом і паливими стильними матеріалами. І от, як тоді, як казали наші джерела, навіть зацитую, СБУ з хірургічною точністю працює по аеродромах, з яких ворог атакує Україну. І кожна така реалізація знижує перевагу росіян в повітрі та значно обмежує їхні авіаційні спроможності. Тож бачимо дійсно, що доволі таки активно попрацювали Служба безпеки України, ССО на ворожому аеродромі. І от так воно зараз виглядає, можливо, що навіть щось догорає, і сподіваємося, що найближчим часом отримаємо вже детальнішу інформацію про те, що там саме відбувалося і що вдалося знищити. На цей аеродром Маронівці під позивним «Пам'ятний» в Волгоградській області був одним із перших, які росіяни оснастили ангарами, накриттями над літаками, але ми бачимо, що ці ангари, які просто із такого металопрофілю зроблені, вони не дуже ефективні у випадку атаки потужним озброєнням по литовищу. І в цьому випадку Україна застосувала ударні дрони, так, не ракети, а ударні дрони, але ці ударні дрони були оснащені, от, зокрема, такими уражальними елементами, кульками, металевими кульками, може це ті самі вольфрамові кульки, які використовуються при ударі хаймерсом чи атакамсом із касетним боєзарядом. І ось бачимо, що залишається від такого ангару у випадку влучання подібного дрона. Його прошиває наскрізь, це просто решето. Можливо, цей метал якимось чином кінетичну енергію цих кульок сповільнює, зменшує її, і літаки зазнають меншого ураження, але це вже емпіричним способом перевірили на собі росіяни не вчора буквально. Ну і ми бачимо, що в багатьох цих ангарах справді видніються літаки, які там були, принаймні в трьох із них. І от той же ОСІН-дослідник М.Т. Андерсон, який опублікував ці знімки супутникові, і вже згодом з'явилися знімки безпосередньо з литовища. Дякуємо, до речі, тій людині, яка там була на місці і зробила ці знімки. Це дало нам додаткове уявлення, краще уявлення про наслідки атаки української по литовищу в Волгоградській області. Всі ці кадри свідчать про те, що ну Україна навчилася протидіяти ну, і таким засобам укриття і захисту, як ангари над російськими літаками. І от той же М.Т. Андерсон каже, що щонайменше один Су-34 бомбардувальник було знищено в ході цієї атаки. Це те, що можна по тих фото, які вже з'явилися, з'ясувати. Ну, але я впевнений, що наш розвідка військова найближчим часом більш деталізовані дані надасть стосовно такої атаки. От буквально вчора Кирило Буданов коментував наші атаки по аеродрому Савослейка, де базуються носії кінжалів російські Міги-31К. І в тому випадку ГУР володіє даними про ураження знищення щонайменше одного носія кінжалів Міга-31 і пошкодження значної кількості російських літаків. Про 5 пошкоджених таких літаків йде мова. А ще було знищено 2 військово-транспортних Іл-76 в тому випадку. По Миронівці ми зараз таких детальних даних не маємо, але судячи от, власне, із місць загорання, які були на супутникових знімках зафіксовані, а це і місця зберігання боєприпасів, кабів, і злітна смуга, і саме стоянка літаків, що ми щойно вже безпосередньо бачили на кадрах із самого литовища, то можемо відзначити, що точно є втрати і по авіатехніці, там ворога і по боєприпасах, і загалом інфраструктура аеродрому постраждала суттєво. Отже, про такі удари по російських литовищах, загалом про роботу і нашої авіації, і ракетних військ в останні дні, говоримо далі в нашому етері із Ігорем Романенком, генерал-лейтенантом і військовим експертом, засновником фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітаю вас з Днем прапора. Навзаєм, вітаємо і вас із цим важливим нашим державним святом.
Отже, поговоримо про приємне. Сьогодні дійсно святковий день, і є у нас достатньо приводів і новин, які хочеться обговорити в контексті саме захисту нашого неба і роботи нашої авіації. Отже, те, що ми побачили уже на супутникових знімках і безпосередньо із самої авіабази у Волгоградській області, наскільки оці дані об'єктивного контролю нам повідомляють про успішність української операції? Чи є ударні дрони, такі великого радіусу дії, успішним, ефективним засобом для того, аби винищувати російську пілотовану авіацію? Дуже добре, що у нас з вами є можливість говорити про не просто ударні дрони, бражуючі боєприпаси, а про різні типи цих дронів, які мають різні завдання і які, головне, виконують ці завдання, незважаючи на наявність системи протиповітряної оборони ворожа, ну і заходи, які вони приймають. Ми бачимо, що атаки відбуваються вже на дальності 2000 кілометрів районна лінія на території Росії. Федерації. Ми бачимо, що атакують повітряні цілі в Криму, ми бачимо, що це Південь і в тому числі той аеродром, про який ви говорите. Оці елементи, це такі заздалегідь підготовлені елементи, вони прибивають ту обшивку захисту, які бачили, і дійсно там питання у ступеню, але це не означає, що от знищений один літак, а скільки пошкодження, це дуже важливо. Тобто, і однозначно, що такого роду укриття не захищає літаків від пошкоджень. Ми будемо мати надію, що їх кількість там була значна. Ну, пам'ятаємо удари по лінії. Значить, аеродрому Девино під Мурманськом в тому районі були нанесені, виведені з строю два Ту-22 фактично. А скільки пошкоджень, так чи інакше, місяць росіяни не мають можливості і не проводять атаки з застосуванням стратегічних бомбардувальників. А це означає, що ці платформи повітряні не застосовують ракети такі, як Х-101, Х-555. Ми ж це бачимо, і це місяць, це досягнення, це безумовно. І тому треба мати на увазі, Маріївка, цей аеродром, там пошкодження, взагалі інфраструктура, це не тільки просто об'єкт, а і склади з боєприпасами, склади з паливно-мастерінними матеріалами, саме літовище, літальні апарати, і треба про це говорити, і також фахівці, особовий склад, особливо пілоти. Тобто на підготовку пілота, винищувача, особливо високого рівня льотчика-снайпера, іде стільки коштів будь-якої держави в світі, щоб відлити цього пілота із золота. Ви розумієте, які кошти? А крім коштів, це ж іще і час. А останні атаки наші Сава-Слійка, Ліпецьк, не тільки опять-таки аеродроми, літальні апарати, все решта. А там ще це з радянських часів великі центри підготовки льотного складу і не тільки льотного складу. Я знаю, значить, сослуживців, які там проходили, не будучи авіаційними фахівцями, тобто там були потужні центри підготовки. І це дуже важливо, і це відбувається, і ми бачимо, що зростає наш потенціал щодо нанесення такого роду ударів. Ми бачимо, що росіяни втрачають свої літаки не тільки на землі, але й дуже часто в небі, особливо останнім часом. І з таких цікавих історій, які трапилися, от зокрема на Курщині, це є такі дві успішні атаки Сил оборони України за допомогою FPV-дронів по вертольотах. І от зараз російські воєнкори, особливо, наприклад, файтер-бомбер, про кого всі знають, дуже скаржаться на те, що от українські зенітні FPV-дрони стали навіть більшою загрозою для вертольотів за зенітні ракети. І от каже, наприклад, оцей файтер-бомбер, що російські льотчики регулярно отримують догани за енергійне маневрування під час атаки. На думку от аналітиків, єдиною причиною цього може бути якраз намагання зберегти ресурси машини. Наскільки ось такі FPV-дрони можуть дійсно бути ефективними у боротьбі з вертольотами, тому що по факту цей один дрон, він коштує просто в десятки разів менше, ніж вертольот, і наші сили оборони вже зараз навіть можуть завдавати удари от таким способом.
ряд характеристик в зв'язку з цим. По-перше, не тільки важливо те, що в рази, тобто питання в коштах, один коштує менше, ніж інший. Ми бачимо, як відбувається історія протиповітної боротьби світового рівня, тому що до цього вертольоти не збивались дронами, і це нове явище от в цій боротьбі. І це робить не хто-небудь, а це робить наші оборонці. Це по-перше. По-друге, тут треба відмітити, що дім на Курщині, ми бачили, що передували рейди добровольців російських, і там, скажімо, слабке місце було, що не вистачало у них засобів протиповітної оборони. Це було враховано, коли готувалися до наступальних дій на Курщині, і застосовується, і заводилися засоби протиповітної оборони, і крім вертольотів, про які ви говорите, ще знищили за останній там час два Су-34 літальні апарати. Це вже не дронами, але засоби протиповітної оборони, і це дуже важливо, тому що саме ці літаки, винищуючи бомбардувальники, вони несуть керовані авіаційні бомби, які дошкуляють нашим оборонцям будь-де, в тому числі і на Курщині. Тобто і це ми бачимо, яким чином застосовується. Тобто є ряд позитивних моментів от в цьому протиборстві на користь Сил оборони України. Ми це бачимо на прикладах, які ви приводите в тому числі. Пане генерале, хотів би вас запитати, що також про всі маневри російських стратегічних бомбардувальників, які ми спостерігали останніми днями, коли носії російських крилатих ракет Ту-22, Ту-95 злітають із своїх авіабаз уночі, і все це нагадує так маневри перед запусками ракет, але цього не відбувається, літаки кружляють там в районі Каспійського моря, наприклад, і повертаються назад на авіабази. Чи пов'язане це справді із можливостями українських ударних дронів далекобійних долітати вже до таких авіабаз, до таких литовищ, як Оленя в Мурманській області, інших віддалених від нашої території так аеродромів? І чи це, скажімо так, вносить певні корективи в готовність російської бомбардувальної авіації готуватися до комбінованих масштабних запусків ракет по Україні? Це таке питання з глибинною підоплекою, можливо, обговоримо це коротко. Воно полягає у тому, що ми вже мимохідь говорили, що наносились удари, і тому там частково нанесені, пошкоджені були стратегічні бомбардувальники, і вони повинні реагувати, знову розсереджують по аеродромам на Енгельс, на інші свої стратегічні бомбардувальники. Так, в зв'язку з цим, але є, це мій погляд, я зразу говорю, те, що в зв'язку з тим, що стратегічні бомбардувальники – це одна із складових компонент ядерної тріади. І тому, значить, в розмовах Білоусова, міністра оборони Російської Федерації з Остіном, можливо, опять-таки, моя версія, була розмова відносно того, що українці зазіхають на свята святих російських на ядерну компоненту. І тому, значить, ну, як завжди, загроза, вони можуть відповідати ядерним застосуванням, хоча б тактичної зброї, так і інше. На що з подачі українців, американці відповідають, не застосовуйте стратегічні засоби, ядерні призначені, значить, зброю конвенціальну, без'ядерну, і українці не будуть бити по аеродромам. І ми бачимо, що вже місяць якби таким чином відбувається. Наші наносять удари, але не безпосередньо, де вони там знаходяться поки ще. От, але показують, що такі можливості є. Якщо буде як відхилені від цього, то все якби повернеться на круги своє, тому що ми вже ці червоні лінії переходили, переходимо і будемо переходити далі. Це не означає, що ми такі бездумні, це означає, що ми рішуємо і професійні, і чому американцям у нас треба вчитися. Щойно якраз от буквально опублікував Wall Street Journal велику статтю, і де вони, от їхні аналітики, аналізують і стверджують, що українські дронові атаки можуть змусити Росію забрати літаки і ППО подалі від фронту. І от вони аналізують і кажуть, що дійсно от так от виглядає ця стаття, і от кажуть аналітики, що Україна посилила атаки дронами по російських військових об'єктах. І от поки партнери все ще не дозволяють бити своєю далекобійною зброєю глиб Росії, це може змусити Росію попри це от забрати
брати літаки ППО подалі від фронту. І от стверджують тут журналісти, аналізують останні атаки, кажуть, що ми можемо діяти як і в прикордонні, так і можемо діяти вглиб Росії. І все це так чи інакше впливає на Російську Федерацію. І от можуть забирати як ППО, так і, власне, свої винищувачі. Якщо все ж так станеться, як це вплине взагалом на фронт і як це вплине на цивільне, наприклад, життя наших людей, якщо все ж таки вдасться добитися того, що Російська Федерація забере свої винищувачі подалі вглиб десь Російської Федерації, куди ще наші дрони не долітали? Ну, безумовно, це ускладнює для росіян застосування, але не зупинить, я думаю. Ну, відносно стратегічні свої думки я виклав. А у нас діставати в свій час перед війною, я попереджував, там виривався на ефір і говорив, що все справа часу. І у нас будуть засоби, які будуть спроможні нанести удари по Москві навколо, по Санкт-Петербургу, із перспективою взагалі розвитку засобів аж до Уралу. Там вони взвізгували, підпригали, захлопували, але це поступово реалізується і відбувається. Ми не будемо дивитися на ситуацію, коли вони застосовують майже будь-яку зброю, крім ядерної, проти України, а ми будемо триматися за обмеження, будь-які там договори і все таке решта. Нам треба, у нас війна конвенційна, екзистенційна, тобто за існування, виживання своєї держави і збереження свого народу. І це відрізняє від позиції в цьому і як росіян, ворога нашого, так і погляди окремих наших союзників, в першу чергу, там, стратегічні, скажімо так. Десь так. Стосовно Курської області, якраз хочеться запитати про застосування нашої авіації. Фактично, наші західні союзники дозволили використовувати зброю західного виробництва вже й на території Росії, окрім далекобійного високоточного озброєння. Ми знаємо навіть точний перелік, це «Атакамси», це ракети «Шторм Шедов» і «Скальп», на жаль, якими могла би користуватися наша авіація для більш ефективної роботи і ураження цілей на території тієї ж Курщини. Однак ми спостерігаємо зараз чимало відеокадрів, які офіційно публікують відкрито наші повітряні сили і командувач генерал-лейтенант Лещук ураження різноманітних об'єктів на території Курщини, наприклад, високоточними бомбами, які якраз скидають, запускають наші військові льотчики з наших літаків, летять ці бомби. І це ураження, зокрема, і командних пунктів, як ми бачимо, і різноманітних позицій ворога, скупчень техніки навіть у межах населених пунктів, де росіяни використовують об'єкти цивільної інфраструктури, щоб прикритися, заходять туди і там перебувають. І, звичайно, удари по логістиці, по понтонах. Як можна оцінити вже на даний момент підсилення цієї авіаційної складової у ході наших наступальних дій в Курській області? Наскільки наша авіація може дійсно розгорнути, задіяти свої можливості, зважаючи на те, що все ж таки це територія Росії, територія ворога. Там, очевидно, задіяні також системи протиповітряної оборони ворога. Що росіяни можуть нам там протиставити, а де є можливість все ж таки їх уражати із повітря, з авіації, навіть орієнтуючись на ті дані і кадри, які ми вже побачили? Я хотів би звернути увагу в зв'язку з цим на те, що несподіваності в діях наших військ Сил оборони України на цьому напряму полягає не тільки на діях на суходолі, а в тому числі і в повітрі. Тобто вони там теж не були не готові, хоч територія їх, але щоб потужно протистояти, якщо б у нас були відповідні інструментарії, а не старі радянські літальні апарати, то ефективність була б ще краще. З'явилися F-16, але ви знаєте, що вони зі зброєнням авіаційним, які можуть виконати завдання з протиповітної оборони, тобто знищувати крилаті ракети ворога, безпілотні апарати ворога, відносно дій по землі, велике питання. І нам там пару тижнів вже говорять, що як позитив інформаційний американський, що Білий Дом думає надавати нам JASM для це повітря, земля, ці ракети, щоб потенціал наш цей зростав чи ні. А поки вони там думають в черговий раз довго, на жаль, то застосується все, що у нас є, з дозвілами
урахуванням. І це дуже важливо, що є хоча б такі бомби. Вони менш потужні, ніж російські, у них менше можливості бойової частини, але все ж це високоточна зброя, і наші фахівці, і пілоти, хто забезпечує ці удари, по максимуму вижимають, тому що розуміють, як це важливо. І нам якби не вистачає інструментарію, ну, потужна підтримка від сіни, до чого не було в попередніх рейдах, як ми знаємо, не тільки засоби протиповітряної оборони, а от авіаційна підтримка з рейдами російських добровольців попередньо. Зараз це має вигляд більш потужний. Ну і безумовно не вистачає, тому що нам засобів відповідних треба допомагати східному військам, які діють нашим на східному фронті. Дуже це потрібно, наносити удари засобами повітря, земля по наземним об'єктам ворога, по військам, по їх зосередженню бронетехніки та інше, тому що таким чином реалізується один із важливіших об'єктивних принципів ведення війни, треба зосереджуватися на головному направлінні. Безумовно, успішно Курське, там треба підтримувати, але найбільш важке, ми про це пам'ятаємо, це бої на Донецьку, на східному нашому фронті, на деякі напрямки, про які ви вже говорили, і треба розшукувати можливості для підтримки наших військ саме там. Ми сьогодні вже згадували про Wall Street Journal, і от них вчора також вийшла ще одна така доволі ґрунтовна стаття, і от вона каже про те, що Україна оточує російські війська на Курщині і готується до тривалих боїв. І насправді тут є дуже багато цікавих тез, але одна із, про що пишуть аналітики, от вони цитують військового стратега генерала-майора відставці австралійської армії Міка Райана, який вважає, що в Курській області Україна не прагне глибшого просування, яке було б легше відрізати, а натомість збільшує ширину своєї операції в Росії. А що ви думаєте про таку тезу, і чи дійсно доцільне просування у глиб Курщини зараз Сил оборони України? Гарний погляд генерала, який я розділяю в зв'язку з тим, що ми бачимо, що незважаючи на все ж такі ще наступальний імпульс, який мають наші сили оборони, але росіяни швидко набирають сили протидії, формують оборону, і тут важливо не втратити як пильності і своєчасно перейти до оборони, тому що вже почались важкі бої на Курщині в напрямах основних там їх міст: Рильська, Ельгов, Курчатов, Курськ, де ведуться відповідні бої. І тому це з одного боку протидії, і нам треба думати про те, щоб своєчасно якісно перейти до оборони, сформувати таку систему, щоб утримувати цю буферну зону. А от що стосується буферної зони, у нас є можливість її розширення на захід від того району, який, значить, наші займають там війська, подивіться, там з одного з півночі ріка Сєм, ну і потім все так, і там знаходиться 2,5-3 тисячі знаходились військ супротивника. Зараз, можливо, менше, тому що вони інтенсивно використовували мости, в тому числі останні, західні, для того, щоб виводити вітіля. Ну, а зараз наводять понтонні переправи, які використовують для того, щоб все ж більше виводити, чим підтримувати логістику. Ну, так чи інакше, наші сили оборони України успішно розбивають ці понтонні переправи, але бої там не завершили, і дуже важливо за рахунок цих районів розширити площу нашої буферної зони, а це означає в потенціалі зменшити можливості російських військ наносити удари на напряму сам Сум, загрожувати Харківському напрямку і так далі. Тут доцільно нагадати, що сама Суджа, це був протягом останнього півроку і більше, можливо, року, де росіяни використовували її як хаб військовий, де зосереджували свої війська, засоби, і потім їх направляли на Харківський напрям, загрожували і застосовували зброю проти Сум і так далі. І ще нагадати про те, що ми таким чином, проводячи ці дії на Курщині, ми запобігли діям
реалізації плану, про які говорили наші гурівці, генерал Скібіцький, плани наступальних дій на Харківщину, на Сумщину. На Харківщину ми знаємо, як вони реалізують на 10 кілометрів, і порівняйте це з Курським напрямом, меншим, асиметричні наші дії, меншими силами, 15 тисяч, які результати, і угрупування ворога на Харківщині, 35 тисяч, 10 кілометрів, вони там топчаться, і дуже добре, і наші, ми сьогодні обговорили, проводять там контратаки. Тобто є з чим порівнювати, це дуже важливо. І тому, повертаючись, буферну зону треба розширювати, зміцнювати наші позиції для перспективних подальших дій. До речі, закордонні фахівці, експерти говорять про те, що в зв'язку з тим, що тут дії зупиняються, якщо були резерви Сил оборони України, наносити додатковий удар на іншим, чи в областях цих же російських, чи на іншому напряму, для того, щоб вони не встигали крутитися, тобто не встигли пожежу затушити для них, значить, на Курщині, а тут з'являється новий. Якщо, і це говорить про те, що у нас відновлюється наша ініціатива введення цієї війни. І це дуже добре. На рівні, ну, зараз оперативному. Але ж це тяготіє до стратегічної, якщо ми зупинимо ворога на Донеччині. Генерале, дякую вам дуже за включення. Ігор Романенко був разом із нами у прямому етері 24 каналу. Зараз же перериваємося на загальнонаціональну хвилину мовчання. Вшановуємо пам'ять полеглих наших героїв та героїнь на полі бою цієї війни.